Ситуація у Луцькій громаді за минулу добу не змінилася та залишається контрольованою. Про це заявив міський голова Ігор Поліщук. Комунальні підприємства працюють у штатному режимі, уже збільшилася кількість міського транспорту, триває також підготовка до весняного періоду. Ну і продовжується збір допомоги для тимчасово переселених українців, які зупинилися на Волині. Якщо ви бажаєте долучитись до цієї допомоги, запрошую вас в драмтеатри. Продовжує працювати наш центр допомоги. Окрім того, працює центр допомоги для біженців, які знаходяться в палаці урочистих подій на базі соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді. Туди ви можете принести одяг, дитячий одяг, продукти харчування, дитяче харчування, засоби гігієни, дитяча ліжечка і так далі. І це все буде розподілено і видано тим біженцям, які будуть звертатися. Звертаюся до тих людей, які є біженцями, для того, щоб отримати допомогу, отримати інші соціальні послуги, вам необхідно в департаменті соціальної політики взяти довідку про те, що ви є вимушено переселеною особою. Це не займає багато часу, однак спростить вам отримання багатьох послуг в майбутньому. Ще раз нагадую, звертаюся використовувати перевірену інформацію, довіряти перевіреним джерелам, офіційним джерелам, для того, щоб ворог не зміг своєю дезінформацією порушити ваш нормальний психологічний стан і не дезорієнтував вас.